Ну, це тільки для сімейного архіва. Точно для сімейного, давай. Інстаграмі не треба мене включати, якщо що? Ні, нереально, тільки для Давай, сімейного. давай, хорошо. Прийшла весна, і душа просить краси. В усьому, усюди, завжди. В кожній людині, посмішці щирій, такі добрі, теплі і дуже красиві. В кожній травичці, пелюстці і гілці. І навіть у тій рудій білці. В тому, що в тебе в тарілці і на столі. В тому, що в тебе лежить на душі. В тому, що бачиш, коли прокидаєшся. В тому, що не зникає, коли умиваєшся. В трамваї, що не контрактовий. І в каві обідній, або, як завжди, ранковий. Папа, ну, блін, ви можете не Краси у тому, як ти розмовляєш, а точніше в словах, які промовляєш. В тому, як настрій комусь підіймаєш, ну і, звичайно, як обіймаєш. В голосі радісному, пластиці руху, у відчутті вільності духу. В сонечку, хмарках і навіть дощу. О, як піде він, я не втечу. Краси у промоклому тілі й волосі, у набитій неспілім колосі. Краси у степу, у морі, пустині, в архітектурі і масляній картині. Краси у театрі, музеї та книжці. Краси у новій і відомій доріжці. Краси в загадковому, манливому, хороброму чи сором'язливому. Краси у багатті, наметі, гітарі, щирій розмові про незвідані далі. Краси у тому, що бачиш очима і відчуваєш за закритими дверима. Краси, що усюди і в усьому, у тій, що в тобі, і у тій, що у ньому. Браво!